подъезде. 0,7 вишки, блин, на дорожку. Дурный. Быстронаж наш и продажно. Ну, хотілося, щоб внуки ще мої гроші віддавали. Я їм говорив, що ви можете, блядь, починати. Прийшлось, блядь, хату продати, щоб нам там посадили. Опять страна така, да, петуши. Вокруг. Все ебане електронно розчитано. Помниш переводи по 3 дня? По 3 дня? Угу. Ні-ні. 3 дня переводи в 2001 році. А, ні, не знаю. Електронні переводи робили, між дубля любими там великими корпораціями похуй. Все було на довір'ї і слова, по суті. Все прощитувалось, блядь. Фура за 3 дні доїжджала, зато і мінялись гроші. Всі переводились електронні. Навіть через бухгалтерію все йшло через електрон. Електронні гроші. Після 90-х, типу, навічку ніхто не може. Ми осудили маму. Хоч не робити. Інтересно, заїкається вона, блядь, чи ні, та Степанеченка. Суддя такий, франківський, апеляційного суда, блядь. Пиздец, подрив економіки зробив 17 років. Говорю, що мені ще пришиєте, ідіот, блядь. І скільки час сидить? 11. 11 місяців? Так. 11 місяців. Ні, дорогі. Та ще би на одному місці походу було. Повозили мене по Україні, підушені. Я побачив, як люди живуть, як люди тримають їх, блядь. Робін Гуда поіграв. Фільм випустили, бригаду, достатньо. Я теж думав, що так можна. Одне не понравилось платити. Міг, блядь, платити. Грошей ніколи не мав з дєства, блядь. Вуличний пацан. Я не знаю, що таке платити, блядь. Жирним підарасом. Ми боремося за одне. Це так, за свою ідею. Да. Тільки одне, блядь, то, що між нами є, блядь, один приділ. Приділ, що хтось може за отношення рішити любе. А хтось за гроші, несмотря на грошей. Дуже хотів дитину, я вже побачив, що цей світ настільки кончений, що, блядь, я в натурі навіть не спів розвернутися ще вальною. Хотів дуже дитину, що я поміняв документи собі. Де мені падає дитину? Київ Святошин? Ма, чому я рівна цілиці небесного селева, блядь, цю пізна. Іду за пунктуальністю. Я, якщо чесно, дотепер не осознаю, що хорошо, що хуйо. Виходжу. Треба не запросувати сумку, тобі нужні. У мене торби нема.